партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітання мої до вас, любі линуть. Хай мрії про теплу весну не покинуть. Бо ж після снігу й хортовин цілий день і не один небо тішить ясним сонцем, поцілунки шле в віконце. Трохи морозець тріскоче, наче покусати хоче. Ми ж дамо йому відбій, бо королева наших мрій – тепла, лагідна весна. Чи потішить нас вона? Довгоочікувану вість тернопільська погода розповість. Доброго дня! Прогноз погоди для тих, хто вівторок, 26 березня проведе на Тернопільщині. Завтра буде хмарно з проясненнями. Невеликий сніг йтиме лише на південній половині області. Будьте обережні, на дорогах збережеться ожеледиця. Вітер помірний, температура повітря вночі 8-13 градусів морозу. При проясненнях 16-18 градусів морозу. Морозно буде і вдень від 2 до 7 градусів. Доброго дня! 26 березня не стане початком справжньої весни і для тернополян. По місту буде хмарно з проясненнями. Вночі може обійтися без опадів, проте вранці та вдень випаде невеличкий сніг. Будьте обережні на дорогах, збережеться ожеледиця. Вітер помірний, температура повітря вночі 11-13 градусів морозу, вдень від 3 до 5 градусів морозу. Важко бути спокійним, як каток під ногами, коли всюди бурульки звисають над нами, а слизькі тротуари так і просять – впади. І весна принесе океани води. А тепер все забудьте, наберіться терпіння, нехай чистим завжди буде ваше сумління. Тоді після важких щоденних походів буде сон ваш міцним при будь-якій погоді. З вами була Оля Савуляк. Позитивних вам думок і до наступної зустрічі. Па-па! Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.